Панове, всім привіт! Ви знаєте, є такий FUT Champions, де геймплей був хорошим, ти показав гарну гру, здобув класний результат, високий ранг, але паки – лайно. А буває навпаки. Геймплей затягнувся у болото, ти десь не спіймав свою гру, щось трішечки не вийшло, результат же так-сяк, але нагороди за те просто топ. І сьогодні саме другий випадок. Завтра п'ятий тур групового етапу Ліги Чемпіонів. І хто б міг подумати, що у Донецького Шахтаря будуть прекрасні шанси на вихід із групи. Але саме так і є. Тож завтра будемо вболівати за гірників у матчі проти Селтіка на виїзді. Ну і на цей та інші матчі ваших прогнозів чекає Favbet. Тож посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Після отриманого дисконекту у першому ж матчі п'ятниці, навіть незважаючи на статистику 9-1, якось в неділю заряженості на перший ранг, наприклад, не зовсім було. І плюс я от почав грати перші матчі і зрозумів, в яке лайно попав. Тож відігравав собі, але не перенапружувався, скажімо так. Та все ж був один матч, який точно вартий вашої уваги. О! Фріслот! Фріслот, панове! Він грає, схоже, але... Ми не знаємо, що в нього на думці, Аканджі! Люкс. О, я повірив, що то гол. Ага, ну що ти робиш? Ти? Ей! Найн! Що це була за обробка м'яча? Ти маєш приймати і вже правою забивати, Данджума. Та я таки ще з FIFA 11 кліпаю з таким прийомом м'яча. Окей. А як? Упамекано, як? Він відіграний був. О боже, а що таке робиться? Я не розумію, що з прийомом м'ячів в цьому матчі. Ну, нарешті. Язда! Ого, гарно. Ей! Тут починається великий камбек. Давай. No. Ні. Ну, а в одному з останніх матчів стався такий епізод, якого ви ще, напевно, не зустрічали. Федеріко! Вальверде! Мені здалося, що він дав зараз типу технічний удар там піжонський. Пробив, подивився в іншу сторону. Ну, глянемо. Бо я думав дати з іншої сторони стопи, а там, знаєте, включився технічний удар і він... Ха-ха-ха! Погляньте, що він робить! Він ще й лице закрив рукою! Ноу-лук-шот! Вальверде схарився вже на FUT Champions. Це фейс-палм-шот чи ноу-лук-шот? Що це за шот? Гляньте, він же побіг святкувати перед тим, як гол відбувся. Дивіться, він же... О! Гол в нього вже, він же біжить святкувати, погляньте. Вже задоволений. А Нава ще старається, дивіться. Оп! А, Вальверде. Так, я вам скажу, що тут треба відкривати під мотиви Неймара. А ще треба склад повернути адекватний, тому що EA, коли бачить бронзовий склад, вони не дають нормальні нагороди. Неймаріто!
Що я вам казав, коли вибирав Гомеса за Division Rivals? Що EA дадуть мені дублікат. Треба було взяти Корею. Та хто знав, я знав. Ну добре, Гомес зрештою непогано. З точки зору заліпча картка сама по собі можна грати. Ну крос, але Гомес двічі мені падає, ну просто чому? Вамангітука правий бек з дефом 59. А, його можна перебудувати. Неймаріто! Ей! Пута мадре! Ну тепер нам потрібне золото. Тож золото Карпат. Ну що, у мене Неймар буде за обновку або за Division Rivals. Почекайте трошки. Зараз буде Неймар, який продається. Поїхали. Бразилія. Бааа, навіть нема волкауту, я просто в шоці. Три квіксели. То сраки такі ігри. Луїс Альберту. Салах, золото Карпат! Тепер під Степана Гігу будемо відкривати під золото Карпат всі паки, що продаються. Yes! Зараз всередині ще буде щось. Буде. 194 тисячі, шановне панство. Ми багаті. Ще. Тренд Олександр Арнольд. Піде, ще кеш. Ліверпул. 220 чимось тисяч в цьому пакетику. Треба інформи зараз, бо тут нічого не буде, побережемо фарт на останній пак з ультімейт. Вільям Карвальо. Волкаут, єй! Месі. Бляха. Кунді. Ну нічого, був села, добре. Менді Дембеле, тут. Менді! Степан Гіга, то є серйозний чоловік. Оце я розумію нагороди. Завтра ще як Маркізі очіяє Туре впаде. В підсумку за цю Food Champions я отримую приблизно 450 тисяч монет і це прекрасно. Я вже маю ідеї як далі розвивати команду, але це в одному з наступних відео. А на сьогодні все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком, коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.